Я вітаю причасників, з причастям святих крові і тіла Божих. Нехай вони вам будуть в усилення душі, преображення її і спасіння. Вчора ми доставили вас за Зимський храм і разом тут з отцями молилися на вечірнє богослужіння нашу святиню, ікону Покрова Пресвятої Богородиці з часткою її омофора. Ми просимо Царицю Небесну, щоб вона нас всіх покривала. Здавай нарахується, що Цариця Небесна, весь український народ покриває святим цим омофором. Але ми бачимо, що в нашій державі зараз є такі негативні явища, як війна, тому що я вам скажу, ті люди, котрі бувають на сході держави, чи виконують свій обов'язок службовий там, маю на увазі військових і військових священників, до котрих я відношусь, бо в зоні бойових дій я періодично перебуваю з вересня 2014 року. Крайній раз там був в грудні 18-го. І ми ніколи не казали на то, тому що це не відповідає дійсності, це абревіатура така формальна, офіційна. А там війна. Війна – це дуже тяжке явище, і ми розуміємо, що Господь попустив нам цей іспит за те, що народ наш український відвернувся від Бога. Можна багато казати про політиків наших чи інших закордонних, шукати ворогів, але, браті і сестри, якщо б ми не відвернулися від Бога, чи ми б сатана таке зробити з нами? Я це кажу, дорогі, для того, щоб ми зрозуміли, що ми повинні робити. Щоб ми зрозуміли, що ми воїни Христові, котрі Господь призивав не тільки спасати свої душі, але й душі тих, хто навколо нас. Молитися за наш народ, за рік кожного з нас. Просити Бога, як той медаль, прощення гріхів і ласки Божої. Що не можна собі представити без ходатайства Цариці Небесної перед престолом Всевишнього. Десь, мабуть, років 5 назад я вперше в цьому храмі служив Божественну літургію, і для мене це було таке особливе дійство повернутися в той храм, молитовний, кажу, повернутися, в той храм, де молилися твої пращури, де хрестили твоїх батьків. І, незважаючи на те, що я народився в Києві, село Зазів'я і вашу громаду вважаю для себе рідною. І тому переймаюся її життям. І якщо так можна бути дистанційно, то прийміть мене до своєї громади, будь ласка. Дякую. З цією іконою Покрова Пресвятої Богородиці, часткою її омофору, ми багато разів, не можу навіть сказати, скільки разів, проїжджали всю зону бойових дій. Починаючи чи то з Маріуполя до Щастя, чи від Щастя, це північна точка зараз України, Луганської області,
і вниз на юг до Маріуполя. Молилися Цариці Небесні, брали з собою ковчег з мишами 30 святих воїнів, тільки що ми закінчили службу в селі Погреби, привозили цю нашу святиню. Це єдина така святиня у всьому православному світі. В Погреби разом молилися, щоб святі воїни були їм ходатим заступником перед Господом. Плануємо за запрошенням отців ваших, настоятеля отця Олександра і мого брата, отця Анатолія, привезти вам цю святиню в наступну суботу, так як і було з іконою Покрови, перед вечірньою службою ми занесемо святиню в храм, тож приходьте зустрічати і молитися. Ви знаєте, дуже важливо, щоб ми зараз, коли церква нас вже підготовує до Святого Посту Великого, щоб ми зрозуміли, наскільки важливо нам, для того, щоб Христос жив в наших серцях, молитися, трудитися, сповідуватися і причащатися. Буває так, я був на деяких сільських приходах, коли до чаші майже ніхто не підходить. І це мене обурювало, в такому духовному сенсі. Обурювало, тому що думаю, як це так? То там батюшка, там то таке чекає там на вас. А тут Христос прийшов. То чого ви не йдете? Які можуть бути перепони для того, щоб сказати Христу: Господи, прости, але я потім прийду. Пам'ятаєте, як в Святому Письмі, так? Коли Господин зробив великий пир і запросив з вами. Але той сказав: прости, я землю купив, а мені треба волів спитати теж, а я оженився, то я не прийду. То дай Бог, щоб з нами не було потім так, як з тими з вами. Не може бути такого, щоб людина йшла у храм Божий і не було на душі бажання об'єднатися з Христом, з'єднатися. Шукайте, братя, все в собі. Нехай Христос завжди живе в ваших серцях.